Вітаю вас, шановні, як каже Сергій, ну, скажімо так, один хлопець з Ютуба на ім'я Сергій. Давно я вже не записував геймплею свого в PES з коментарями. Простий записував ось недавно. Ну, як, скажімо так, в цьому році вже записував. Десь там щось 10 днів тому чи щось таке, ну, якраз були новорічні свята. А от з голосом давно вже не було. Ну, тим більше я вже видалив обидва трак-симулятори свої. Ну, Євротрак-симулятор та Американ-трак-симулятор. Просто геймплей медитативне записувати вже не маю можливості, тож запишу з голосом. Тож я зайшов в PES в ці вибивання гравців, і ось мені випав Карлес Пуйоль, який в Барселоні, я з задоволенням його випущу на поле. Це його трошки вже покращив, його показники було 680, наче 6 чи 7, ну неважливо. Тож зіграю. На жаль, турнірів ніяких нема тут, в менюшці Watson, точніше він є, але вже пройдені мною раніше, тож просто рейтинговий матч буде. Ну, я сподіваюся, що він буде, якщо суперник знайдеться, бо сьогодні якраз за старим стилем, або ж, кажучи інакше, православний, за православним стилем Новий рік відзначається. Ну, вже зараз після 12-ї ночі, після опівночі вже то. Цей Новий рік наступив, то може люди і не грають у PES? Ні, такі грають. Ну дійсно, чому б ви не грати, якщо це тільки православний Новий рік, а не всі ж православні. І тим більше я сподіваюся на це, що не всі взагалі віруючі. Є здраві люди, є атеїсти, агностики, ну і проча братія, яка, ну, так би мовити, вибрала шлях розуму, а не віри. Тож, бачимо, що в мене трохи Терстеген стомився, якраз Ларіс з добрим настроєм, то випущу Ларіса. Тепер бачимо, що вийде Холанд точно в другому таймі і точно вийде Неймар у другому таймі. А от що тут робити, я поки не знаю. Ну, мабуть, що... Пуйоля. Обов'язково випустити Пуйоля. Мабуть, що замість Серджо Рамоса, тому що... От я не пам'ятаю, де він грав, лівіше чи правіше Пуйоль в Барсі. Ну, суть не в тому. Замість Рамоса, тому що Рамос це... зовсім недавно був ворожий елемент для команди Барселони. Зараз вже він таким не являється. Але був. Ми запам'ятали, це не забудемо йому. А от Ван Дейк це, ну, нормальний парня. Так що хай буде поки так. Значить, це дві заміни вже намічені. І, мабуть, як я часто роблю, випущу Мбапе трошки пізніше. А поки він відпочине. Лампар чи Дейон? Хай Лампард, він може клептонути непогано. Потім Бекхема пущу сюди. Ближче до центру поля. Месі нашої позиції під фору. Ну добре, все готово. Можна починати. Традиційний перекур вейпа перед початком матчу. Ну і ковтнути трохи освіжаючого напою. Так. Величний камп Ноу.
як каже коментатор, so a perfect blue sky, almost no cloud, це значить, що ідеальне синє небо, майже без хмар. Ух, як пролетів мім. Бачимо, що і в суперника є Карлес Пуйоль. Blue and burgundy wherever you look, hymns ringing loud and proud. This is what it is to be a Cap Blue. Не впевнено з м'ячем граю. Ну тут впевнено. Well, Peter, we're about to watch a terrific defender in Carlos. He'll lead by example and continually organize. His appetite and attitude to the game is absolutely fabulous. There's an awful lot to enjoy about his. Ага, гуля там вигульовує. I just love his leadership. Beckham tries to get it forward quickly. От тут я трошки звичайно опростоволосился. То я натис уже відбирати м'яч, і то був уже пас. А пас я відмінив, але через відміну пасу я втратив першу позицію на м'ячі. Мартінес. Мілан. Якась невпевнена гра у нас. Бачимо. Так, ну тут я фолю. Якась не те, що не скажемо, не впевнена, а така в'язка і не чітка. Хоча я бачу, уже бачу по грі, що суперник мені не такий, що буде мене, ну знаєте, знищувати. Ні, це такий, звичайний суперник. Look at the defender bombing forward. Віера. Ого, як він мене тут зробив. Ну, це гарно. Тут гарно. Помилка, а помилка повинна бути. Ну, не помилка, за помилку має бути покарання. Отримуй відповідь таку собі. Так, ну Пуйоль, звичайно, корпусом. Goes looking. Well played, he saw that coming. Да що ж таке, оце робиться. Ну і мій Пуйоль. Шикардосик. Понятне діло. Дембелі. And here's Beckham. А тут щось я знову якусь діч, як кажуть, роблю. Бачимо, що суперник, ну, хоч мені і не особливо загрожує, але дуже він часто практикує такі фінти, прикривання м'яч корпусом. Таке, такі прийоми, які я не особливо часто сам використовую. And here's Beckham. Тут Родгуліт. До речі, зачісками хоч і не особливо схожі Родгуліт і Пуйоль, але таке з далекої камери цієї, то вони трошки так, ну, трошки можна їх переплутати. Погодьтесь. Ну і позиція. Гуліт в центрі, мабуть, навіть ближче до своїх воріт. Ну, мабуть, опорна зона. Ну, а Пуйоль, звичайно ж, захист. Оце я що попало творю, мабуть, вже час робити заміни, бо якось не в'яжеться гра в мене. Не зрозуміло чому. Роблю ті заміни, які я планував. Ну, добре, Дембеле хай трохи побігає, бо він, ну як, хоча б помітно його було. На полі. Так, дав пробити, але не акцентовано. Це хто його бив? Що, також Лампард є в хлопця? Чи така команда, як у мене? Та ну, там такі
Такий взаємодія з суперником, така боротьба, що схоже було навіть на фол. Beckham looking for space out wide. Well positioned to make that interception. Ну, тут не схоже на фол. Тут хоч і так дещо жорстко, але не жорстоко і без порушення правил. It's a very good battle there. Terrific to watch. Ай, треба було поверху кинути Бекхемом, тоді цей би пас точно пройшов. Really Messi. Both sides a bit lacking in intent. And they've been real chance. Я отримую від Ерлінга Холанда на останній хвилині, так як кажуть, продягалочку. І, мабуть, варто на атакувальної наснаги накручувати, бо бачимо, що суперник мені не особливо суперник. Ну як, скажімо так, він, як я вже казав на початку матчу, чи десь біля середини, що він не знищує мене, він грає, мабуть, що на рівні зі мною, може, мабуть, трошки гірше, просто це я щось занадто туплю. Може, те, що це перша гра за сьогодні, то так. We're promptly into the second 45 minutes. Vieira. Ну от, вже щось схоже на цікаву атаку. Але Дембеле я... Ну це не Дембеле винний, це я винний. Я зіпсував той непоганий... ну, то не вихід навіть віч-навіч, але вихід на ударну позицію, на позицію пасу. Ну, я там розраховував більше, що я пас віддам на Кіліана Мбапе. Ну, тут чудово. Все. Ай, Кіліан. Занадто далеко відпустив на прийомі м'яч. Месі відпрацьовує в захисті дуже добре. Ну, було б краще, якби він м'яч не втратив, але і так, ну, шик, шик. І відблиски. Оце, мабуть, може закінчитись взяттям воріт. І ним вони закінчуються. Ерлін Холанд виходить і перевертає гру. Протилежне русло. Ну, скажімо, не так, що не те, що русло протилежне, просто рахунок. Рахунок стає ніби протилежно-русловим. Парня мене трошки смикнув, скажімо так. Dybala loses his balance and loses the ball. But this is exactly the approach they have to take now, Peter. Now this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just Mbappe! Ого, оце якось дивно. Я дав йому пробити. Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment. Ну що, час не я випускати, мабуть. Мабуть так. Випущу не я. Після цього стандарту його. Роберто Карлос шорт. It was all about the quality of the delivery and they come away with nothing. Кудись вибити.
зрозуміло, щось робиться. Втрата. Неприкольно. Якось так каже прізвище Хуліт, не Гуліт, а Хуліт. Так, а я заміни. Так, запланував. Так, що? Неймар точно, це остання заміна, але в принципі по захисту у мене все ніштяк, тому ще ковтнути. Освіжають його. І відразу ж на Неймара, хоча ні. Холон на другому поверсі набагато краще за Неймара. А Неймар... моментик втрачає. Джорді! Сходу! Пикемо від ним! І це кутовий. Це кутовий. Так, щось якісь зміни суперник начебто робив. Чи то мені здалося? Джорді Алба. Оце незрозуміло. Якось на прийомі. Товариш Альба. Ой-ой-ой. Пустив, пустив, але тут наче. Наче поки. Нічого. Чого? Знову пустив. Знову голи, які я даю супернику забивати. Не він сам забиває, а я йому даю це робити. І мені дуже не хочеться програвати такому супернику. Бо він, ну, не такий, якому треба програвати. Ну, кажу програвати, та навіть в нічию я з ними хочу грати. А як... якщо ви пам'ятаєте, в цих просто в рейтингових матчах тут... з будь-яким рахунком закінчується на основу, після основного часу мать закінчиться, може бути нічия. Щось поліз. Він чаклувати своїм складом. Ну, що, стать пішов чи що? Месі. Мілан прихоплення, але не вдалося зачепитись мені за м'яча. Малтіні. Так, ну я читаю його передачі, але саме в нападі, коли він грає, то він дуже добре прикриває м'яч корпусом. Холанд знову загрожував. Якщо Холанд заб'є ще одного гола, це буде відверто його поєдинок. Відверто його матч, він буде точно буде гравцем матчу. Is there and he can get that clear. And he's cut it out. Forward it goes. And it's Messi. Beckham. Beckham. And Beckham. Але виходить на арену Девід Бекхем. And they've got their lead back. І тепер уже захист. Що ж, чому б ні? Якщо цей рахунок мене влаштовує. А він мене влаштовує, ну, повністю. Абсолютно. О, ну, фалив. Згоден, фалив, але я, ну... не збивав,
я тягнувся до м'яча, але не зміг дотягнутися. Блін, знову неї. Втрачати м'яч так не варто. А от перехоплювати можна. Pinged one through here, and the flag has stayed down. Tries to get it clear. Що? Все. And time is up. Я злякався, що там, ну не те, що злякався, дивувався, що там я якісь може правила порушив. Так, ну, не сподобалась мені ця гра. Звичайно, за ударом я краще, молодіння трохи менше, але то таке. Ну і рахунок. Але матч мені не сподобався. Звичайно ж, Холанд найкращий гравець матчу. Дивно, що тільки 7,5. Дуже дивно.